Оплески, квіти та нагороди. 95-та річниця Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії – це визнання закладу як кузні освітянських кадрів регіону. Десь скільки підготовлено кандидатів і докторів наук, це ми маємо сьогодні завдячувати отому фундаменту Миколи Миколайовича Дарманського. Не випадково так дуже дружили і дуже пошановували один одного видатний українець, академік Іван Андрійович Зязюн і Микола Миколайович Дарманський. Ці два мудрі українці, філософи за своєю сутністю, поєднували свій інтелектуальний потенціал для того, щоб внести такі засадничі зміни у підготовку вчителя в нашій державі. Фаховий внесок у підготовку висококваліфікованих педагогів плідну науково-педагогічну діяльність та з нагоди ювілею. Історія навчального закладу розпочалася у жовтні 1921 року. За цей період із педагогічних курсів заклад виріс у гуманітарно-педагогічну академію. Навчальний заклад розвивається. Сьогодні є перспективи розвитку. Сьогодні це 3 факультети, сьогодні це 13 спеціальностей різноманітні, які у нас є. Відкрита докторська рада. Є 16 наукових дослідницьких тем, над якими працюють викладачі нашого навчального закладу. Є низка лабораторій, де розглядаються ті проблеми, які є важливі сьогодні для освіти, для нової школи. Розділити свято з ювілярами прийшли колеги з інших вишів, випускники і друзі. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.